буду рада сказать на питання, записать ваши пропановы для того, как их обмерковать в палате. Уже 20 годов прошло, уже молодость выросла, которая, не ведая ни русского слова, условник глядит, как там что с этим власть. Английский начинаем учить с такого, а белорусскую мову не хочем. Ніяк. Вот и я так розмовляю, хочется, а кажу на тросянці. Я готова завсюди вас вислухати. Дякую. Всего доброго. Питання на конкурсі Білоруського національного університету з білоруським навчанням. Але я думаю, ви сьогодні згодитеся, на сьогоднішній день вельми много і так у Білорусі університетів і виникає питання об якості адукації у них. Коли, наприклад, у нас буде порозуміння з органами влади, що значить, ось це університет, на базі цього університету ми починаємо працю по тим, як навчання велося на білоруському. Дякую за ваші позиції. Приємно, що ви підтримуєте білоруську. Добре, дякую вам. Ну, звертайтеся, будуть пропанові питання так само.